Головний линко України почали збирати на Софійській площі в Києві. За вишки вона буде 30 метрів. Кладуть різдвяне дерево і соснових гілок, триматиме їх металевий каркас. Мотують ялинку згори, і на верхівку почепили різдвяну зірку. Впоратися робітники планують за кілька днів, а засвітять новорічне дерево на свято Миколая 19 грудня. Починаємо, встановлюємо основання. Знизу ви бачите бетонні блоки. Це теж конструкція, яка розроблена проєктною організацією. Вона витримує до 100 тонн. Потім у нас йде корпус ялинки, і далі ви бачите, сьогодні далі йдуть встановлення ялинок.